Свіжі та найголовніше – корисні продукти. Найпотужніша мережа супермаркетів АТБ продовжує активно розвивати власні торгові марки. М'ясні, молочні вироби, солодощі та крупи. Більшість асортименту – це продукція, яку виготовляють безпосередньо для мережі АТБ. Більшість м'ясної продукції – це власне виробництво. Це ми бачимо розумний вибір. Ковбасний ряд, своя лінія, м'ясна лавка. І, відповідно, кожен покупець може вибрати товар згідно відповідного цінового сегменту. Ми також бачимо, що на нашу продукцію ми завжди надаємо відповідні знижки. На прилавках магазинів АТБ завжди в наявності продукти чотирьох власних торговельних марок – «Своя лінія», «Розумний вибір», «Спецзамовлення АТБ» та «Делюкс». Кожна торгова марка представлена в різних цінових категоріях. «Делюкс» – це товари преміум-сегменту. Таку імпортну продукцію з-за кордону можна придбати лише у цій мережі. А це елітні чаї, кава, макарони і спеції. Також найпопулярнішою серед покупців стала продукція під назвою «Спецзамовлення АТБ», адже власну лінійку молочних продуктів виготовляють з якісної сировини. У пріоритеті компанії – дбати про здоров'я і безпеку своїх покупців. Дана продукція виробляється лише зі свіжого молока та свіжого м'яса, враховуючи всі стандарти держякості. Даної продукції відсутня пальмова олія, харчові барвники та інші шкідливі речовини. Майже тисячі найменувань ексклюзивних товарів власного виробництва. Саме такий асортимент пропонують у мережі магазинів АТБ. За якістю продукти не поступаються аналогом на ринку, натомість ціна на 30, а то й більше відсотків нижча. Акція відчутна, тому що навіть цибуля зараз взяти, я взяла цибулю по 7 з чимось гривень, то на базарі ще так треба раз заплатити. Дуже часто тут є знижка. Якість, я вважаю, що стараються. Відповідає нам якість і ціна, щоб тепер саме розумієте, який час настав, що кожна копійка на рахунку. Кожного разу у магазинах АТБ запроваджують дедалі нові знижки та акції. До прикладу, зараз триває осінній розпродаж на понад 500 товарів. Відтак 3,5 мільйони українців, які щоденно відвідують ці супермаркети, економлять власні кошти. Широкою популярністю у нас дуже користуються глазуровані сорочки, розумний вибір, які так само представлені широким асортиментом і мають дуже хорошу ціну. Від принципів якості торгівельна мережа АТБ не відступає вже 20 років. Відтак добірні продукти ви можете придбати у 260 населених пунктах України. Там є більше 1000 супермаркетів АТБ.